Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», як завжди. У цій порі ми говоримо про освіту по вівторках. В мене в гостях освітяни, які або розповідають, чим вони живуть, або доносять до нас цікаву і корисну інформацію про те, що відбувається і що нам робити, якщо ми хочемо або далі продовжити вчитися, або продовжити навчання там, де ми є. І сьогодні в мене в гостях Оксана Анатоліївна Кулішова, завідувач лабораторії моніторингу якості освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Доброго дня. Доброго дня. Оксана Анатоліївна, сьогодні в нас з дуже важливою і серйозною темою – це тема зовнішнього незалежного оцінювання. Справа в тому, що вже розпочалася реєстрація, зараз ми про це поговоримо, про те, як буде цьому році проходити зовнішнє незалежне оцінювання, чим воно відрізняється від минулорічного, що нам робити. Все це ми дізнаємося протягом наступних 26 хвилин. І на своїх екранчиках ви бачите номер телефону, за яким ви можете дозвонитися до нашої студії, і обов'язково ми відповімо на ті питання, які найбільше вас цікавлять з цієї теми. Отже, з нетерпінням чекаємо ваших дзвіночків, періодично номер буде висвічуватися, ну, а ми розпочинаємо, як то кажуть. Оксана Анатоліївна, отже, цей рік і минулий рік, чим відрізняється? Процедури проведення, процедури реєстрації, дуже багато особливостей 2015 рік підготував для абітурієнтів, і особливості починаються навіть на етапі реєстрації до зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрація вже розпочата. Вже розпочалася 5 січня, вже розпочався реєстраційний процес. Традиційно він завершиться 20 лютого, проте є певні і технологічні, і технічні, і процедурні особливості, які відрізняють реєстраційні процеси 2015 року від попередніх періодів. Треба зауважити, що в цьому році відповідальність за реєстрацію школярів знову бере на себе загальноосвітні навчальні заклади. Це було до 2008 року включно. Школярі можуть реєструватися, застосовуючи спеціальні створені для цього програмні засоби через мережу інтернет, але тим не менше вони реєстраційні документи надають до школи. В школі ці документи перевіряються, компонується спеціальний пакет і направляється до Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, який відповідальний за проведення тестування на Миколаївщині. В цьому сезоні тестування буде проводитись в інші періоди. Українська мова література, як уже загально відомо, буде проведена в квітні, а саме 24 квітня. І це не могло не повпливати. 24 квітня? 24 квітня, так. Тобто такий короткий термін. Такий короткий термін. Тому це не могло не повпливати на певні процедурні моменти, які стосуються реєстрації. Справа в тім, що база буде закрита 20 лютого, але разом з тим ще до 6 березня учасникам ЗНО дозволяється внести певні зміни і до набору предметів, і до рівня складності, особливо рівня складності тесту з української мови літератури. Адже, напевно, вже учні, сподіваємося, знають про те, що тестування з української мови літератури та математики в 2015 році буде проходити за двома рівнями складності. За базовим так званим рівнем складності та поглибленим. Чим відрізняється, якщо я складу, наприклад, за базовим і за поглибленим? Це залежить від того, вибір залежить від того, які вимоги висувають до абітурієнтів вищі навчальні заклади. Вже зараз учасникам реєстраційного процесу обов'язково потрібно познайомитися з правилами прийому до конкретного ВНЗ, до якого вони збираються на навчання, для того, щоб зорієнтуватися, який набір предметів виставляє вищий навчальний заклад, і якого рівня складності ці предмети. Все залежить від профілю того чи іншого навчального закладу. Тобто, якщо в мене українська мова не профільна, я можу обрати базовий, але разом з тим потрібно все ж таки звернутися до правил прийому, адже є певні особливості. З 2015 року, в зв'язку з імплементацією закону про вищу освіту, ВНЗ України набирають більшої самостійності, автономності, і будуть певні розбіжності в тих наборах предметів і в рівнях складності, навіть якщо це однакова спеціальність в різних вузах України. Тому не можна орієнтуватися на ті тести, які виставляли вузи в попередні роки. Не можна реєструватися на тестування в 2015 році, орієнтуючись на ту інформацію, яку отримана, скажімо, від там друзів, знайомих, тих, хто навчалися в школах разом з дітками і реєструвалися, вступали в 2014 році. Обов'язково треба поцікавитися в приймальних комісіях, на сайтах інститутів для того, щоб чітко визначити, який набір предметів і який саме рівень складності. А от ці рівні складності, от, наприклад, базовий і поглиблений.
складний. Дуже відрізняються між собою завдання, тести і рівень складності завдань? Не суттєво, але за рівнем складності абсолютно вірно, відрізняються. І поглиблено, і тест поглибленого рівня, і тест базового рівня містить так звану частину, яка є базового рівня складності. Але при цьому в поглибленого рівня тестах є додаткові завдання підвищеного рівня складності. Для чого це впроваджено? Власне кажучи, для того, щоб тест був більш чутливим і дозволяв диференціювати, виокремити ту групу дітей, які є найбільш високопідготовленими. Адже нарікали вищі навчальні заклади, особливо ті, які можуть собі дозволити перебирати студентами, які можуть собі дозволити виставити тести поглибленого рівня. І саме ці вузи ініціювали необхідність створення двох в Грібневі, да, тести для зовнішнього оцінювання. Справа в тім, що треба зауважити, що тест з української мови літератури буде зарахована, оцінка за це тестування буде зарахована як державна підсумкова атестація в школі. І часто виникають питання батьків і учнів, і педагогів стосовно того, як же будуть в рівних чи не в рівних умовах учні, які складатимуть, скажімо, тест з української мови літератури поглибленого рівня, їм ця оцінка буде відшкальована для атестату. То будуть все ж таки в рівних умовах, адже обидва тести містять базову частину. І по ній буде визначатися. Буде визначатися оцінка для школи. Так. А скажіть, будь ласка, яких предметів це стосується? Української мови літератури та математики. Та математики. Та математики. У 2015 році на 16-й рік Український центр обіцяє розвести практично всі тести по двох рівнях складності. А дитина сама може обрати, випускник може обрати, який він рівень обирає? Чи все ж таки тут впливають якось якісь інші чинники? Звичайно, інші чинники, так. Незалежно від бажання учня, а залежно від того, які вимоги виставляють приймальні комісії. Треба орієнтуватись на правила прийому. Отже, це перше, так, на це що перше, треба на що треба зважати, звичайно. Так. Бажання – це одна справа. І дуже добре, що ви це зауважили, адже ми роками стикаємося з такою ситуацією, коли учні, зрозуміло, що вони ще діти, але разом з тим це діти, які завтра стануть дорослими людьми, які йдуть у доросле життя. Не зовсім уважно ставляться до набору предметів. Періодично трапляється таке, що діти обирають привабливі для них дисципліни, там, а потім легше. Під них, так, а потім під них намагаються підібрати ту спеціальність, яка може в це поле попасти. Але це дуже такий ризикований шлях, хибний шлях, адже перший крок – правила прийому. Скільки предметів взагалі виноситься на тестування? Предметів 5, а тестів 4. Адже українська мова література – це два різних предмети, але традиційно вони містяться в одному тестуванні. Тобто, фактично, українська мова література – один тест, і ще можна обрати плюс 3 тести. Скажіть, будь ласка, на сьогодні от володієте інформацією, скільки вже зареєстровано? Чи активно йде реєстрація? Реєстрація поки що не може іти дуже активно, адже діти лише повернулися з канікул 12 числа. А як ми вже говорили, їх ще, в принципі, лише тільки почали реєстраційні процедури в школі. Зараз діти готують реєстраційні картки або за допомогою школи в комп'ютерних класах шкіл, або за допомогою батьків, або самостійно збираються ці документи. А випускники попередніх років, випускників ПТНЗ, ВНЗ, пройшло друге рівня акредитації, вже розпочали цей процес. Вони реєструються самостійно, традиційно це так відбувається. Єдина різниця в цьому році, що не можна скачати програму для реєстрації, встановити на будь-якому комп'ютері, потрібно мати доступ до мережі інтернету, робити це в режимі реального часу. Зайшовши на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, адреса testportal.go.ua і вибравши опцію «Реєстрація», автоматично запустити програму і за допомогою цієї програми згенерувати собі заяву, реєстраційну картку. І... Але давайте наголосимо, напевно, на тому, що якщо ви здаєте свої документи в школі, так, обов'язково персональна реєстрація. Чи школа також проводить реєстрацію на сайті? Школа не проводить реєстрацію на сайті. На сайті або особисто дитина, або за допомогою дорослих в школі здійснює цю процедуру. Але відповідальність все ж таки на дитині особисто, адже власною рукою в заяві прописуються те, що дитина знає правила прийому, вона погоджується з тим, що вона є поінформована, вона самостійно обирає собі предмети, рівень складності цих предметів.
Це, власне кажучи, відповідальність дитини безпосередньо. Школа відповідає за те, щоб всі учні, які навчаються в школі, були зареєстровані. Тобто, фактично, школа має зібрати всі реєстраційні картки заяви, копії паспортних документів або інших документів, за якими реєструються учасники до тестування, скласти їх все, всі в пакет, зробити супровідний лист, він є певної форми, школи поінформовані стосовно того, яка це має бути форма. В ній зазначаються прізвища всіх абсолютно учнів, які навчаються в випускних класах, і робиться примітка по тих учнях, які зареєструвалися для проходження, і по тих учнях, які з певних причин взагалі не братимуть участь у зовнішньому оцінюванні. Ну, до цієї категорії, власне, належать ті дітки, які через хвороби звільнені від державної підсумкової атестації. Це має бути тільки звільнення? Так. Офіційне? Так, так. А якщо я нікуди не поступаю? Оскільки ДПА і ЗНО-2 в одному в сезоні 2015 року, то, по суті, дитина, яка не вступає, вона не буде використовувати цю оцінку для вступу, а для атестату ця оцінка буде обов'язково використана. Тому ця процедура є обов'язковою для всіх, крім звільнених від Як виставлятиметься оцінки в атестат? Якщо очікування оцінки нижче, наприклад, ніж поточні, ніж річна оцінка, і різні чинники бувають, так? Ну, так. Гірше написали зовнішнє незалежне оцінювання. Як це вплине на оцінку в атестаті? Справа в тім, що оцінка в атестаті вже кілька років поспіль, річна оцінка виставляється до атестату, і вона не залежить від оцінки за державну підсумкову атестацію. Це є окрема колонка. В окрему колонку буде виставлена ця оцінка за державну підсумкову атестацію. Просто єдина різниця, що вона буде не у формі переказу, як традиційно була, а в формі зовнішньої незалежної оцінки. До речі, ця практика вже існувала, вже було таке поєднання ЗНО з ДПА. До цієї практики вирішили повернутися. В 2015 рік – це рік, коли проба пера так звана відбувається. А спочинаючи з 2016 року, Міністерство і Український центр освіти, оцінювання якості освіти, планують і інші предмети проводити також. Чи буде в цьому році пробне зовнішнє? Обов'язково буде. Як воно проводиться? Коли проводиться? Пробне тестування відбудеться традиційно весною, в березні місяці. Причому є специфічна особливість, яка відрізняє пробне ЗНО 2015 року від попередніх років. Справа в тім, що українська мова і література буде виокремлена в один окремий день. Зазвичай ділили предмети напополам, і половина тестів була в один суботу, половина в іншу. Тепер 21 березня відбудеться пробне з української мови та літератури, а 28 числа вже всіх інших предметів. Власне, діти зареєструвалися, дуже активно зареєструвалися, адже в цьому році хотіли побачити, що воно є за таке поглиблений базовий тест. Це було дуже цікаво для учнів. Традиційно відомо, що процедура пробного тестування надзвичайно важлива в плані психологічної адаптації, підготовки до тестування, але в цьому році дуже цікаво також побачити учням, які будуть розбіжності в тестах. Яким чином буде в цьому році проводитися саме тестування, тобто розташування класів, де буде проводитися аудиторії, як вони обираються і де це буде проходити? В традиційний спосіб обирається мережа пунктів тестування. Як тільки буде завершено реєстрацію до тестування, буде вже видно, скільки дітей зареєстровано, яким є розподіл стосовно базового чи поглибленого рівня складності тестів. Першим, звичайно, буде зроблено мережу для української мови літератури, адже 24 квітня ми вже маємо посадити учасників за тестування. Традиційно на базі вищих навчальних закладів та звичайних загальноосвітніх навчальних закладів буде створено пункти тестування, але в 2015 році їх буде дещо більше, ніж попередні роки, адже ЗНО поєднує функцію, ще раз повторю, державної підсумкової атестації, тому планується в найбільших точках, де буде скопичена кількість учасників буде великою, там буде створено пункти тестування. Щоб і в районах треба було переїздів, підвезень, так, на мову літератури пунктів буде більше, ніж на інші тести. Які особливості, можливо, в самих тестах? Щось враховувалося, враховуючи, там, наприклад, помилки минулих років? Звичайно, процедура вдосконалюється і зміст завдань вдосконалюється. Більше того, Український центр починає практикувати так звану апробацію якості тестових завдань не лише в паперовому режимі, як це традиційно було кілька років поспіль, а й в режимі онлайн. Вперше ми в жовтні 2014 року запровадили таку процедуру оцінки якості тестових завдань. Вона дійсно працює, дійсно приносить певні результати. Звичайно, що робляться висновки і стосовно змісту, і типів завдань, які використовуються, стосовно шкалювання. Більше того, в цьому
цьому році змінено підходи щодо конвертації результатів за тестування. Вже не буде традиційно загальновідомого підходу стосовно того, що пороговими балами є 124 з непрофільного і 140 з профільного предмету. Ці пороги знімаються, буде порог так званий 100 балів. Оцінка буде відшкальована від 100 балів до 200. Тобто фактично ті діти, які не наберуть певний тестовий, сирий тестовий бал, який потім далі буде конвертуватися, вони просто-напросто потрапляють в групу дітей, які навіть не отримали 100 балів, і вони не можуть вступати до ВНЗ України. Це вперше буде практикуватися, буде застосовано так званий відомий для тестологів метод Ангофа, про нього можна поцікавитися всім охочим на сайті Українського центру. Пару слів нам, щоб так, ми... скажу пару слів. Хоча б трошечки зрозуміли, що це таке. З задоволенням, декількома словами поясню. Після того, як проходить сесія тестування, скажімо, наприклад, української мови і літератури, прийшла сесія тестування. Загальновідомо за специфікацією, що в сирих балах можна набрати за тест мови і літератури 107 балів. Сирих балів. Потім ці сирі бали потрібно перевести в шкалу від 100 балів до 200. Пересушити. Но перш ніж цю шкалу будуть застосовувати, експерти визначать, яку мінімальну кількість балів можна вважати такою, що учень засвоїв програму школи на такому рівні, що він має право отримувати далі вище, що він щось знає, да, певний обсяг знань є, який дозволяє йому вступати до вищого навчального закладу. І от за цією межею в сирих балах вона буде вимірюватись, встановлять експерти вже по проведенню сесії тестування, буде визначатися, що ж у нас буде фактично являтися нулем. Да? 10 балів, 15 балів чи 20 балів тестових, що фактично буде точкою відліку, від якої будуть потім проводити всі інші конвертаційні процедури. І так буде по кожному тестуванню окремо, буде засідати експертна група, яка визначатиме, що ж це є вже фактично. Після проведення, після того, як всі... Тобто на сьогодні ми не можемо сказати, як в ті роки, що от ти набрав 129 балів, ти можеш поступати. Тобто фактично це та новинка, яка хвилює освітян і учнів. Чому так змінено? Чому змінено? Ну, тому що, власне кажучи, за результатами аналізу якості тестів попередніх років було зроблено висновок, що порог угадування в різних тестах з різних предметів дуже сильно відрізняється. Найлегше було вгадати і набрати так звані ці 124 порогові бали десь так з математики, з фізики. На тесті з української мови літератури порог угадування був значно вищим. Для того, щоб вгадати, потрібно було виконати правильно більшу кількість завдань. Тобто, фактично, неспіввідносними були результати. І через те, власне кажучи, потрібно було шукати інші способи, інші прийоми. Вони, до речі, є традиційними. Вони не досить традиційні для України, але в світовій практиці підхід за критерієм «склав-не склав» є таким загальновживаним. От Україна в цьому році спробує. Тобто ви зробили менше шансів закрити очі і вгадати. Вгадати. Так, звичайно, абсолютно точно. А які завдання, наприклад, в поглибленому математичному? Ну, поглиблений українська мова, література, я ще можу уявити. А от математичний? Зараз є можливість у всіх абітурієнтів, які вступатимуть, у педагогів, які цікавляться цією справою, де, власне, усіх громадян зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, в розділ «Підготовка до ЗНО». Там розміщено демонстраційні версії тестів. Можна прямо подивитися і порівняти, яким буде тест на базовий рівень, яким буде тест на поглиблений рівень. Вони розміщені, і можна користуватися. Ну, а в двох словах, то це будуть завдання відкритого характеру, завдання, які передбачають розв'язок і відтворення цього розв'язку на бланку «Б». Вже кілька років поспіль математика не містила бланку «Б». Бланк «Б» був лише на мовах. Бланк «Б». Бланк «Б», який перевіряють екзаменатори. Що це за бланк «Б»? На бланку «Б» пишеться твір на мовах, а на математиці розв'язок задач буде відтворюватись. І спеціально підготовлені експерти-вчителі будуть перевіряти, наскільки правильно відтворено. Будуть мати так, роботу. Матимуть роботу, так. Роботи побільше в екзаменаторів. І тепер треба бачити розв'язання, так? Так, а є шанс, що якщо, наприклад, розв'язання було вірним, а тут якась механічна помилка, оце як це буде враховуватися? Якраз у відкритій частині шансів отримати бали за роботу, яка представлена на бланку, значно більше, адже оцінюється кожен крок розв'язку. Є спеціально підготовлена, знову ж таки, експертною групою підготовлена система критеріїв, і за кожен критерій дитина набирає там певну кількість балів.
А от якраз в закритих завданнях це є один із недоліків методу тестування, коли дитина правильно розв'язувала, йшла правильним шляхом, але лише там, скажімо, на останньому етапі через хвилювання чи через якісь інші чинники 3+2 – 8 опинилося, да, скажімо. І тоді у нас під час сканування машина назвав просто всі букви, не зміг прочитати слово. Так. От якраз класичний випадок, а трапляється, таке буває. Причин тому дуже багато може бути. Перша з них – хвилювання, безперечно. Uh-huh. І таке трапляється, що дитина правильно розв'язувала, бо на абсолютно правильному шляху, але через таку дріб'язкову, але прикру помилку не набирає той бал, який би мала би. Під час перевірки відкритої частини екзаменатори якраз бачать живу роботу. І, власне кажучи, це такий спосіб перевірки більш точний. І об'єктивний. І більш об'єктивний, безперечно. Тому що так. Хтось підглянув і поставив галочку, чи ці цифри написав, а хтось розв'язав, але все ж таки отримав якийсь не такий результат. Так. Що робити тим, хто зареєструвався, пройшов всі процедури, але все ж таки кожен рік трапляється, що в дату проведення самого оцінювання не може потрапити з об'єктивних причин. Якщо що це за причини, по-перше, назвати, і що далі робити? До переліку об'єктивних причин належать причини, пов'язані з хворобою, з смертю близьких родичів, з техногенними катастрофами, стихійними лихами. Є ще такі пункти, які називаються тощо. Оце якраз набір ситуацій, які можуть входити до категорії тощо, розглядає регламентна комісія, і особа, яка не потрапила на тестування з причини, яка не є серед тих, які я вже перелічила, їй потрібно звернутися з заявою, але терміново, протягом 3 діб після проведення тестування, не пізніше, до Одеського регіонального центру, адже ми знаходимося в зоні обслуговування Одеського центру, заявою на ім'я директора з проханням дозволити проходження тестування в додаткову сесію. Потрібно вказати причину, через яку людина не потрапила на основне тестування. Причина, зрозуміло, має бути весомою для того, щоб цей дозвіл отримати. І, до речі, дуже важливо, щоб в цьому році запровадили такий підхід до реєстрації. Якщо, скажімо, людина знає, що вона з об'єктивних причин не буде знаходитися в Україні під час основної сесії, це мається на увазі діти, які навчаються за кордоном за програмами обміну, а під час додаткової сесії вони вже в Україну повернуться, вони навіть при реєстрації можуть вказати, що вони просять дозволу на проходження одразу додаткової сесії. Реєстрації. О, так, при реєстрації це вказати, окрему заяву дописати. І ті, які з релігійних переконань, не можуть в суботу складати тестування, вони теж можуть написати додаткову заяву, підкріпити її документально з тої конфесії, в якої вони є там паствою цієї конфесії, то вони можуть прийти в тестування додаткового сесії. Все лояльно, аби було відкрито і аби чесно. Відкрито і чесно. А якщо, наприклад, дитина, ну так, такий абсолютно практичний приклад до того, що ви сказали. От знаходиться дитина в селі Братського району. Вона захворіла в цей день. Куди звертатися? Ви сказали до Одеського регіонального центру. Але так, щоб було зрозуміло і конкретно за адресою. Академіка Корольова, 26, адреса Одеського регіонального центру. Їхати туди не потрібно. Для цього потрібно оформити заяву на участь у додатковій сесії. Вона є типовою. Форма розміщена на сайті Одеського регіонального центру. Учні, які реєструються до тестування, отримують в зворотньому порядку сертифікат учасника та інформаційний бюлетень, в якому вказані всі контактні телефони, адреса сайту, ще раз нагадується, і українського, і Одеського регіонального. І учні мають всього-навсього зайти на сайт, скачати собі зразок заяви, оформити цю заяву і надіслати рекомендованим листом до регіонального центру. Регламентна комісія розглядає всі заяви і інформує потім учасника про те, де буде відбуватися додаткова сесія. Протягом якого часу ті, хто учасники ЗНО, знають результати своїх тестів? Це залежить від того, чи містить тест відкриту частину. Досить швидко результати оприлюднюються з тих предметів, які відкритої частини не містять, адже це лише машинна обробка, машинна перевірка, десь приблизно до 10 днів. І порядка 2 тижнів тест з української мови літератури, з російської мови, з іноземних мов. І в цьому сезоні поглиблений тест з математики теж трошечки довше буде відбуватись з об'єктивних причин, адже потрібно відсканувати, перевірити машинну обробку, здійснити, потім розвести по пунктах перевірки, щоб екзаменатори перевірили. Тобто вдвічі довше ця процедура відбувається. Тому, власне, треба часу довше. А якщо я не згодна з своєю оцінкою? Тоді можна подавати і
і варто подавати апеляцію на результат. Апеляція на результат зовнішнього оцінювання подається впродовж 5 діб після офіційного оголошення результатів. Тільки на персональних сторінках учасників з'являються оцінки. Учасник бачить, що він не згоден з оцінкою. Потрібно написати апеляційну заяву. Знову ж таки, для цього треба зайти на сайт Українського центру, скачати типову форму заяви і відправити цю заяву впродовж 5 діб на Український центр оцінювання якості освіти. І це варто робити, якщо впевнений в тому, що знаєш краще. Знаєш краще, нічого такого в цьому. Скільки раз це варто робити? Скільки вважаєш, що ти правий? Навіть можна подати апеляцію на апеляцію? Ні, апеляцію на апеляцію, це, власне кажучи, жартуємо, на один тест одна апеляція. Але якщо не погоджуєшся з усіма оцінками, які отримав, ну, можна подавати апеляцію на всі оцінки. Дякую вам за інформацію. Сподіваюся, що всі складуть ЗНО з першого разу. І ще раз, куди звертатися за особистими консультаціями? Якщо... Можна звертатися до нашого закладу. Будемо раді допомогти всім охочим. Звертайтесь, будь ласка, до Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Наша адреса — вулиця Адміральська, 4А, кабінет 6, лабораторія моніторингу. Дуже раді, будемо вам допомогти. Також можна за телефоном звернутися 37 85 89. У нас працює постійно діючий консультаційний пункт. Також на базі нашого закладу створено реєстраційний пункт, який буде працювати впродовж січня-лютого і надавати допомогу всім бажаючим. Так що раді будемо бачити. Дякую вам. Дякую вам. У нас в гостях була Оксана Анатоліївна Куляш, завідувач лабораторії моніторингу якості освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. В ефірі була програма «Це вас хвилює», як завжди, по вівторках. Вмикайте свій телевізор, дізнайтеся багато цікавого з того, що стосується освіти і освітян Миколаївщини. До побачення, хай вам щастить!